Отже, силовики затримали чоловіка, який захопив відділення банку в центрі Києва. Усі подробиці розпитаємо в нашої кореспондентки Роксолани Бучаєва. Вона зараз біля бізнес-центру, де все і сталося. Роксолано, тож, що там відбувається нині? Наскільки я розумію, захопили цього чоловіка. Чи видно тобі було, там, як його виводили, відвезли його вже кудись, чи просто посадили в поліцейську автівку? Олексію, насправді нічого не видно, скажу чесно, тому що поліцейські поставили кілька автомобілів спеціальних перед камерами, попросили припинити будь-які трансляції, телеканали, і нам вхід не видно. Однак ще перед тим, як туди власне завезли ці автомобілі, ми бачили, що спецпризначенці намагалися зайти туди всередину, знайшли люди, деякі в костюмах, можливо, це були чиновники, точно сказати не можу, однак пообіцяли в поліції брифінг, де розкажуть про всі деталі. Ну і зараз ви можете, в принципі, самі побачити те, що бачимо ми. Там працює поліція, за словами Антона Гращенка, вся ця операція, нею займається СБУ, Служба безпеки України. Там бачили, що зайшли спеціально підготовлені люди в формі, в касках, в бронежилетах, з такими величезними чорними щитами, зайшли всередину, власне, для того, вочевидь, аби захопити цю людину. Ну, а чоловік близько 12-ї, він зайшов до банку і сказав, що у нього в рюкзаку вранці, в нього там вибухівка, попросив викликати поліцію. Ну, і бачимо, що не видно нам, чесно кажучи, чи його туди, чи його звідти виводили, чи ні. Ну, а журналістів попросили стати ось тут. Це ви теж зараз можете побачити. Огородили спеціальною стрічкою, аби ніхто туди не зміг пройти. І обіцяли нам брифінг, де пояснять, що взагалі відбувалося, що, як його затримували і так далі. Олексій. Дякую. Роксолана Бучаєва з центру Києва, де чоловік захопив відділення банку, погрожуючи підірвати бомбу.